Проект складається з двох частин. Перша частина – це виставка «Сонячні діти. Перший дотик», до якої увійшло 47 робіт. 47 – ця цифра є не випадковою, тому що у сонячних дітей саме 47 хромосом, що на одну хромосому більше, ніж у звичайних людей. Ну і друга частина проекту – це 46+, я людина, я на синдром Дауна. Це вже фотографії більш дорослих дітей і людей, які живуть синдромом